Найкращі в Тернополі різдвяні шопки та дідухи представлені на виставці в Українському домі «Перемога». Тут є й восьмиметровий дідух, який зробили педагоги та вихованці Тернопільського обласного еколого-натуралістичного центру учнівської молоді. Він складається з чотирьох ярусів, що символізують чотири пори року. Аби зробити такий дідух, використали близько 10 000 колосків. Наразі в міськраді подали документи на реєстрацію рекорду про те, що тернопільський дідух – найбільший в Україні. Цей дідух в Тернополі має 4 метри. Він складається з двох частин, як ви бачите. Одна частина – 4 метри, інша частина павука – теж 4 метри. Тобто, ми зараз будемо говорити із організаторами цієї виставки, виставки дідухів, щоб був рекорд зафіксований на чемпіонаті по хокею. Ми його все-таки виставимо якби 4-метровий, якщо це погода дозволить цього, щоб вони побачили всій красоті. В Українському домі «Перемога» можна також побачити й шопки, які перемогли в конкурсі «Різдвяне диво». На наступний рік вже оголошений конкурс, щоб ми змінили традиційно нашу шопку загальноміську. Зараз підбираються ескізи, підбираються матеріали. І відвідуваність для Українського дому, ясно, що за ці дні просто зашкалює. Побачити шопки та унікальні дідухи тернополяни зможуть ще до кінця цього тижня. Триватиме виставка «Дідух – різдвяний дух» в Українському домі «Перемога» до неділі 20 січня.